У Дніпрі нагородили призерів спортивних змагань. Близько 30 атлетів отримали відзнаки. Усі вони виборювали звання найкращих на чемпіонатах Європи та світу. Олексій займається академічним веслуванням вже 5 років. На чемпіонаті Європи посів 2-е місце. Вважає, що це не лише його заслуга. Даже может не только от самого спортсмена зависит. Есть еще много факторов, которые зависят от множества людей, ну, от его среды. Той же самой финансовой поддержки или моральной, или как тренера с ним общаются, как они его готовят. Мы решили до Дня працівників фізкультури та спорту зібрати еліту нашого спорту, нашої області, поздоровити, привітати, тому що завдяки спорту, в тому числі, про нашу державу знають.